Я проста українська жінка. Я довго шукала якби свою нішу, була в мережевих компаніях, була в матричних проєктах, була сервіс по кешбеку. І от на кінець я вибрала те, що мені дуже подобається, інфобізнес. Тут немає ні баночок, ніякого товарообороту, тут продукт, інфопродукт. Тому тут є багато курсів по просуванню, по заробітку, дуже багато різні пропозиції, де можна самому навчатися і заробляти на цих курсах, продавати ці курси, вони у вас остаються навсігда. Чим я тобі допоможу? Якщо ти вибереш нішу, прийдеш до мене, ми упакуємо сторінку, я тебе буду супроводжувати 4 місяці, розжуюся тобі, ми упакуємо твою сторінку. В общем, 4 місяці я тебе супроводжую. Заходь, приєднуйся, дуже хороша ніша, без баночок, без скляночок і товарообороту.